Взяти під громадську опіку та охорону об'єкти, які полюбилися дніпрянам. Зухвалий прожект чи реальна місія? Знесення підрядником мозаїчної скульптури «Дніпровські хвилі» не тільки мало гучний резонанс, а й народило суспільну ініціативу. Громадська організація «Культура медіальна» ініціювала зустріч людей, зацікавлених у збереженні міських цінностей, як-от пам'ятників, скульптур, мозаїк, вітражів, барельєфів тощо. Такі об'єкти не завжди мають беззаперечну мистецьку або історичну цінність, але вони створюють обличчя міста, несуть емоційне забарвлення для людей, можуть бути центром міських легенд і мати туристичну привабливість. Випадок із Дніпровськими хвилями показав солідарність фахівців і жителів міста, а заодно і продемонстрував, наскільки складно захищати подібні об'єкти. Часто густо неможливо встановити зв'язок із власником, наявні юридичні колізії, плутанина у реєстрах. На зустрічі робочої групи оформлювали головні задачі громади – виявити цінні об'єкти, описати їх, зафіксувати на фото і відео, зібрати у список і заключити із владою міста суспільну угоду на їхню охорону. Невдовзі всі розділяться на групи і почнуть активну діяльність. Ми хотіли розпочати сьогоднішню зустріч саме з більш сконцентрованою, з фокусом на ситуацію, яка склалась зараз, але в подальшому ми думаємо взагалі, що ми як активісти разом з місцевою владою чи з іншими ініціативами, навіть з інших міст, можемо зробити. Можливо, ми можемо внести навіть якісь ідеї до поправок в законодавчій базі. Хто його знає, можемо якось розгойдити цей човен. Так. Може щось вчинити взагалі? Може вчинити. Вона може допомогти з пошуком таких об'єктів, як і пам'яток, і таких монументальних. Ну, як будівель, так і монументів, скульптури, мозаїк, якісь вітражів є радянські у навчальних закладах. Вони всі потребують збереження.